Мануель, 6, підручник 6, page 116, сторінка 116, exercice 4. Tu es, ти є, dans quelle classe, в якому класі? Цю вправу можна виконувати, вивчивши матеріал, який знаходиться в правилі G3. Отже, перед нами quel. Однаково читаються, мають різний вигляд. Не забувайте, що quel, перші два, ставляться перед словами чоловічого роду. І другі червоним кольором пофарбовані ці прикметники ставляться перед іменниками жіночого роду. Ті прикметники, які мають літровес на кінці, ставляться перед множиною. Complete. Додайте. Тобто треба поставити ці прикметники замість знаків запитання. Увага! На кожному рядочку стоїть два знаки запитання. Той знак запитання, який стоїть в кінці, це знак запитання реальний. А той, який стоїть не в кінці, той вимагає заміщення. Отже, перекладаємо для початку лексику. Цю лексику, якщо вона нова для вас, треба записати в словник, вивчити і прокрутити. Я читаю перший рядок. Тю – зрозуміло. Habit – це теперішній час, діє слова habiter – жити. Rue – це вулиця. Зверніть увагу, якого кольору вулиця. Це означає, що воно жіночого роду. Коли ви будете записувати слово «вулиця» в словник, також зафарбуйте його червоним кольором. Слова чоловічого роду, будь ласка, не фарбуйте нічим. Продовжуємо. Друге. Tu lis. Це дієслово lire. Ви його знайдете в скелет на рядочку tu в present. Livre. Іменник чоловічого роду, ви бачите, книжка. Toi. Couleur. Жіноче слово, запишіть це. Колір. Запишіть словник обов'язково і пофарбуйте. Нижче. Sport. Ви бачите, це чоловіче слово. Тут множина. В словник записується слово без множини. Означає спорт, але це множина. От як ви напишете, щоби сказати українською мовою красивий переклад. Спорти ми не кажемо. П'яте. BD. BD – це комікс. Зверніть увагу, у французів це дві літери, великі, заголовні. І це слово жіночого роду. Шосте. Tua. Вам знайоме дієслово «а». Хто його забув, то знайде його на розвороті в скелет дієслова avoir, англійською то to have. Сьоме. Ton anniversaire. Твій день народження. Восьме. Chanson. Зверніть увагу, це жіноче слово. Множина. В словник записується однина. Продовжуємо. Повертаємось до третього. Est-ce. Est-ce не перекладається геть ніяк. Це запитальний вираз, який ставиться в запитанні і не перекладається. Після слова est-ce ставиться завжди підмет. От ми бачимо слово tu. Aime. Aime – це теперішній час, де слово aimer – любити. Четверте. Вже перекладено. П'яте. Нема нічого невідомого. Шосте. Je. Je – це множина.
чоловіче слово перекладається як ігри. Якщо ви приберете X, то перед вами слово в однині. Чоловіче слово. Ігра. Українською мовою правильно гра. Угу. Сьоме. Се. Англійською мовою це перекладається it is. Прошу перекласти його українською. Красиво. Від. Восьме. To écoute. Це дієслово écoute, слухати. Теперішній час. Повертаємось до шостої. Не перекладено слово chez toi. Chez toi – це в тебе дома. Сьоме. Jour – це день. Чоловіче слово. Восьма фраза. Все перекладено. Bon. Отже, прошу від вас, я чекатиму правильний переклад. Не забувайте, що всі вправи виконувати треба таким чином. Ви пишете фразу, ставите крапку і тут же даєте переклад. Тут не крапка, але увага, французькою мовою це називається point d'interrogation, що значить крапка запитальна. Отже, ви одразу після цього знаку запитання ви пишете переклад. Bon chance. Au revoir.